Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Готуємо разом з Радіком. Сьогодні ми приготуємо японський тяхан з куркою. Але спочатку ми зб'ємо яйця та посмажимо їх на сковорідці, а вже в кінці додамо в рис. А зараз ми посмажуємо чесник, цибулю, моркву, додаємо куряче філе, вливаємо соєвий соус, додаємо кабачок, горошок, кукурудзу і тушкуємо 5 хвилин під кришкою. Попередньо приготований рис додаємо до овочів та залишаємо смажитися також 10 хвилин. І смачного! Все готово! Дякуємо за перегляд, ставте коментар і лайк.